Вітаю вас! В ефірі на Суспільному у Чернігові програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Оперативному командуванню «Північ» 16 лютого виповнюється 5 років. Саме 5 років тому було сформоване оперативне командування «Північ». Як сьогодні готують військових до бойових завдань? Скільки військових оперативного командування «Північ» беруть участь у бойових діях на сході України? Поговорити про це ми запрошували Валерія Залужного, командувача оперативного командування «Північ», генерал-майора. Проте генерал-майор Валерій Залужний не зміг бути в студії в цей час у зв'язку із відрядженням до Києва. Але, незважаючи на відсутність командувача, ми вирішили розповісти вам про нього та про завдання, які виконує оперативне командування «Північ». Ну і спочатку пропонуємо вам інформацію про Валерія Залужного, командувача оперативного командування «Північ», генерал-майора. Залужний Валерій Федорович народився 8 липня 1973 року в місті Новоград-Волинський Житомирської області. У 1993 році закінчив Новоград-Волинський машинобудівний технікум. У 1997 закінчив Одеське вище об'єднане командне училище. Після цього займав військові посади від командира взводу до командира батальйону. У 2007-му закінчив Національну академію оборони України, призначений на посаду начальника штабу, першого заступника командира 24-ї окремої механізованої бригади. У 2009-2012 роках – командир 51-ї окремої механізованої бригади. У 2017 році – начальник штабу, перший заступник командувача військ оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України. 23 серпня цього ж року отримав звання генерал-майор. У 2018-му – начальник об'єднаного оперативного штабу ЗСУ, перший заступник командувача об'єднаних сил. Із грудня 2019 року і дотепер – командувач оперативного командування «Північ». Серед завдань, які покладені на оперативне командування «Північ», є організація та проведення військового призову, підготовка військових і техніки до ведення бойових дій, навчання особового складу та підтримка їхньої військової кваліфікації. Окрема увага приділяється підготовці оперативного командування. В управлінні службу проходять лише офіцери, які мають бойовий досвід та навички управління підрозділами. Ну і більше інформації про оперативне командування «Північ» в наступному матеріалі. Оперативне командування «Північ» – оперативне об'єднання сухопутних військ Збройних сил України у північній частині території України. Зона відповідальності – території Житомирської, Київської, Полтавської, Сумської, Черкаської, Чернігівської областей та міста Києва. До складу оперативного командування увійшли 1-ша окрема танкова бригада, 30-та окрема механізована бригада, 2-й окремий мотопіхотний батальйон, 58-ма окрема мотопіхотна бригада, 13-й окремий мотопіхотний батальйон, 15-й окремий мотопіхотний батальйон, 16-й окремий мотопіхотний батальйон, 61-ша окрема піхотна єгерська бригада, 72-га окрема механізована бригада, 12-й окремий мотопіхотний батальйон, 26-та окрема артилерійська бригада, 1129-й зенітний ракетний полк, 54-й окремий розвідувальний батальйон. Ми вже згадували 30-ту окрему механізовану бригаду. 4 лютого в Гончарівському відбулися батальйонні тактичні навчання цього військового формування. Військові відпрацювали вогневе ураження противника, бойову стрільбу, розвідувальні дії і евакуацію поранених. Бачила це знімальна група «Бюро новин» нашого телеканалу. У 10:30 ранку полігон у Гончарівському. Тут проходять батальйонні тактичні навчання 30-ї окремої механізованої бригади із Новограда-Волинського Житомирської області. Військові відпрацьовують вогневе ураження противника, бойову стрільбу, розвідувальні дії, евакуацію поранених. Група «Розвідувальний дозор» вийшов в сіру зону. Контакт з противником, у нас був поранений. Всі ми бачили, з червоної зони було евакуйовано в безпечну, в ймовірну зону жовте укриття. Поранений у нас в свідомості, перевіряємо його дихальні шляхи, тобто грудну клітину. І детальний огляд, первинний огляд пораненого проводиться з подальшою евакуацією.
Одна з учасниць навчань – розвідниця Анастасія. Служить 5 років, розповідає, як вирішила піти до Збройних сил. Я ніколи не думала, що мені доведеться взяти в руки зброю і відвоювати свою землю. Я йшла в інститут на навчання, і я бачила, як колона військової техніки виїжджає з пункту постійної дислокації. І в той момент я розумію, що вже почалось відбуватися щось дуже серйозне. І таких, як я, було багато в мене на курсі. Ми вирішили, звичайно, не в одну військову частину, тому що було дуже важко жінці потрапити у військову частину без освіти, без підготовки. Сьогодні командувач Сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський вручив Анастасії відзнаку за службу. Багато тренуємось, багато часу проводимо в полях. От, взагалі дуже хочеться закінчити цю війну, повернутися усім живими, здоровими. Тобто життя і здоров'я людей у нас на першому місці, тому ми маємо вміти робити оце на відміну. А так тренуються двійки – найменші бойові одиниці, які можуть виконувати завдання. Стрільба бойовими двійками в ході ведення наступального та оборонних боїв. Змодельована ситуація – вихід розвідувальної групи до рубежу противника. Противник виявив групу і командир приймає рішення. Після контакту на відхід противника і наступ на позиції, які зайняв противник. З поставленими завданнями, каже командир 30-ї окремої механізованої бригади Іван Гараз, військові впоралися добре. На сьогоднішній день пройшли тактичні учення з бойовою стрільбою з першим механізованим батальйоном, вторим мотопіхотним батальйоном. Реально ви побачили, як діє личний состав, тактика. Ну і огневе пораження, відповідно. Бійців бригади відзнаками та грамотами нагородив командувач Сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Я можу оцінити тактичні дії. Вони були продумані, грамотні. А вогневе ураження, ми зараз попрацюють групи, які реально оцінять результати вогневого ураження, вже тоді буде оцінка. Ми бачили. Во всякому випадку, достатньо була мітка стрільба і грамотне ураження всіх цілей. Це одна із найкращих бригад в Сухопутних військах. Командир бригади має також значний досвід. І бригада постійно, де б вона не була, на яких ділянках, вона завжди показувала високі результати і виконувала всі поставлені завдання. Суспільне телебачення в Чернігові має багато запитань до командувача оперативного командування «Північ» Валерія Залужного. Нам, жителям Чернігова та Чернігівської області, цікаво, як готують військових до виконання бойових завдань. Запрошення для вас, Валерію Федоровичу, залишається в силі. Чекаємо вас в студії Суспільного. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.